Важливо, щоб це було гарно упаковане, новорічне, ну, святкове, щоб там бажано, щоб там був дитячий малюночок, там якісь побажання. Це може бути там кружечка, там розмальована, носочки, там цукерки, будь-що. Ну, тут головне увага. І таких подарунків нам треба буде десь, ми так порахували, приблизно біля 1000 штук, тому що ми плануємо об'їхати декілька військових частин.